Цієї ночі невідомі безпілотники атакували об'єкти поблизу палацу Путіна у Геленджику. За словами місцевого губернатора, всі БПЛА, звісно, було знищено. Серед вражених цілей лише дерева та недобудови. Минувшей ночью киевский режим попытался атаковать с помощью беспилотников гражданские объекты на территории Геленджика. Все БПЛА подавлены системами ПВО. В селе Криница обломки одного из аппаратов повредили недостроенное здание. В хуторе Джанхот беспилотник упал на деревья. Пожар потушен. Чи дійсно російське ППО в цей раз впоралося, дізнаємося незабаром. Офіційних заяв України щодо атаки району Геленджика поки не надходило. Але примітно, що саме в районі згаданих сіл знаходиться палац Путіна, про який широкий загал дізнався 3 роки тому. Поблизу хутора Джанкхот на мисі Ідокапс знаходиться сам маєток із палацом, а в селі Криниця побудований винний завод «Старий Прованс» для переробки вирощеного в маєтку Путіна винограду. Чи був мішенню саме Путін або його палац – загадка. Утім, тішить, що сили оборони в цілому мають можливість долетіти в гості диктатору безпілотниками. Тим паче, кажуть аналітики, цілей там вистачає і без путінського будинку. Геленджик знаходиться біля Новоросійська. Біля Новоросійська багато дуже цікавих об'єктів, по яким слід було б нанести удари. Це стосується і безпосередньо евакуацію до Новоросійська російської чорноморської флотилії з тимчасово окупованого півострова Крим. Зараз знаходиться більша частина бойових кораблів саме там. Окрім кораблів, в тому ж регіоні існує скупчення зенітно-ракетних комплексів, які за можливості Україна б теж залюбки ліквідувала. В районі Новоросійського розміщуються інші об'єкти, ну, наприклад, дивізіони протиповітряної оборони, які прикривають також і тимчасово на території тимчасово окупованого півострова Крим частину Керченського мосту. Тобто там багато дуже цікавих таких об'єктів. Не тільки там цей палац Путіна. Не виключено, що ціллю також було обладнання, яке використовується для охорони маєтку. Там Путін, між іншим, зосередив передові російські технічні засоби для захисту власної виноробні, маєтку та, зрештою, і себе коханого.